золотистий ретривер Кай важив майже 80 кілограмів, через що йому було важко ходити і навіть стояти. Господарі вирішили відвести пса до ветеринарної клініки, щоб приспати. Та ветлікар Пам Хегі відмовилася це робити. Вона забрала Кая додому, призначила йому дієту і почала тренувати. У перший день, щоб піднятися на кілька сходинок і зайти у дім, пес витратив майже 20 хвилин. Він міг зробити не більше 10 кроків без перепочинку. Але ні пес, ні його хазяйка не здавалися. І крок за кроком він почав худнути. Сьогодні Кай важить 35 кілограмів. Він здоровий, активний і щасливий. Кожен заслуговує на другий шанс.